Усім привіт! В ефірі Вероніка Гурська і програма «Традиції світу». Не секрет, що Львів – це місто фестивалів. Ось тут, на площі Ринок та інших закутках центру, чи не щотижня можна подивитись на грандіозні свята, вражаючі видовища і насолодитися хорошою музикою. У нашому місті проводять фестивалі шоколаду, кави, різних видів спорту, напрямів музики тощо. Але зараз не про це. Переліченими фестивалями вас не здивуєш. Тож сьогодні я розкажу про найцікавіші, оригінальніші і незвичні фестивалі світу. Будьте з нами! Людям завжди хочеться якогось свята, яскравих фарб і незабутніх емоцій. Для цього вони придумали різні, незвичайні, барвисті, часом і дивні фестивалі. Дізнавшись, які ж масові заходи влаштовують на нашій планеті, вас точно здивує невичерпна людська фантазія. Але менше слів, переходимо до справи і почнемо ми з томатної битви. Фестиваль «Ля Томатина» щорічно проходить в іспанському містечку Буньйон. Це найбільша овочева битва в світі, де єдиною зброєю є 40 тонн стиглих помідорів, які підвозять вантажик. Рівно на годину Буньйоль перетворюється на хаос. В результаті стіни будинків стають червоними, а помідори плавають по коліна. Зате людям весело. Кожне літо Люксембург переживає нашестя корів з металу, дерева, бетону чи скла, на боках яких втілися найсміливіші ідеї художників. Бо то тут, то там можна побачити корів із забарвленням зебри або альпійськими пейзажами на шкурі. Холлі – найцікавіший з усіх фестивалів. Це щорічне індійське свято весни і фарб. Традиційно на цьому фестивалі люди веселяться, обсипаються фарбами з трав і натуральними барвниками і обливаються водою. Вважається, що чим більше фарби було висипано на учасника фестивалю, тим яскравішим і успішнішим буде його наступний рік. Азіати люблять влаштовувати дивні свята. Так що літо в південно-корейському місті Боріонге проходить незвичайний фестиваль. Вперше він відбувся в 1998 році і став настільки популярним, що в 2006 році в місто приїхало 1,5 мільйона гостей. Спеціально для фестивалю привозять грязюку. Там будь-який учасник може від душі поваляти в бруді свого друга або випадкового перехожого. Брудно, але весело. Ще один незвичний фест проходить в Таїланді. В небо запускають безліч вогників. Це виглядає просто приголомшливо. Тисячі яскравих вогнів повільно спливають в темне небо. Напевно, кожен мріє хоча б разочок політати на повітряні кулі. Адже це найкраща можливість помилуватися земними красотами з висоти пташиного польоту. Для любителів таких заходів і існує безліч фестивалів повітроплавання в різних країнах світу. До речі, фест повітряних куль проводили цього року в Кам'янці-Подільському. Парад русалок проводять в Нью-Йорку. У цей день в Коні-Айленд проходить масовий хід людей в костюмах, міфічних жителів морських глибин. Русалок, водяників, піратів. Костюми вражають своїм різноманіттям, квітами і фантазією. У цьому арт-фестивалі беруть участь художники, артисти та відомі танцюристи. Керують парадом Нептун і Русалка, а сотні цікавих місцевих жителів і туристів заздалегідь займають місця, щоб подивитись на це чудове видовище. По
Почувши слово «фестиваль», ми уявляємо собі безмежні веселощі, яскраві фарби костюмів, танці, сміх, гумор і позитив. Мабуть, на світі немає людей, які б не хотіли опинитися на цьому святі, яке дарує масу емоцій. Тож, розважайтесь, беріть приклад з інших, з тих, хто справді вміє радіти життю. А на сьогодні все. З вами була Вероніка Гурська і програма «Традиції світу». До наступної зустрічі. Па-па!